На шкільні музеї покладено функцію збирання, вивчення, обробки, збереження, оформлення та пропаганди матеріалів минулого українського народу, а також гідного виховання молодого покоління. Зберігаючи історію, культуру і традиції кожної етнографічної групи українців, таким чином зберігається минуле всього українського народу. Музей – це живий організм, який живе своїм власним життям, відповідаючи викликам часу, змінюючись та постійно оновлюючись. У нашій школі років 5 назад було створено краєзнавчу музейну кімнату, в якій є різні експозиції. Матеріал, зібраний у цьому музеї, присвячений в основному історії рідного краю, історії нашої школи. Тут є експозиція з історії рідного міста, козацькі часи на Смілянщині, школа у минулому і у сучасному. Є також окрема експозиція, яка присвячена героїці сьогодення. Ми дуже тісно співпрацюємо із волонтерами, які часто бувають сьогодні на сході, і тому у нас в музеї зібрані такі раритетні речі, експонати, трофеї, які привезені саме із тієї гарячої точки нашого сучасного історичного дня. В музейній кімнаті ми проводимо різні виховні заходи, спрямовані, в першу чергу, на формування патріотичних почуттів, національно-патріотичної свідомості дітей. Тут у нас проходять і уроки звитяги, і екскурсії віртуальні, і екскурсії минулими сторінками нашого рідного краю. Діти із захопленням не лише відвідують музей з метою щось дізнатися нового, але і самі приймають дуже активну участь у пошуковій роботі, знаходять якісь нові сторінки, знаходять якісь трофеї, спілкуються і зустрічаються із учасниками бойових дій, з свідками подій, які зараз відбуваються. Тому, на нашу думку, що все-таки музейна педагогіка, вона відіграє дуже велику роль у формуванні і становленні і сучасного громадянина, і, в першу чергу, громадянина-патріота. Одним із найулюбленіших місць і експозицій у нашому шкільному музеї – це трофеї, привезені саме із гарячої точки нашої країни зараз, із Сходу. Тут є і різні види зброї, тут є гільзи, якісь там снаряди. Діти із задоволенням їх розглядають, тому що ці трофеї, вони є безпосереднім відображенням сучасності, що для наших дітей набагато ближче, ніж історія, ніж минуле. У нас є бронежилети, які привезені також із бойової точки. Ці бронежилети бачили війну, вони були учасниками, свідками тих страшних подій. Тому кожен намагається, зайшовши до музею, хоч якось доторкнутися до тих речей, які з'єднують нас із тією частиною нашої країни, де зараз точиться боротьба. 3 роки назад в нашій школі було створено етнографічний музей. Силами керівників гуртків, силами дітей, батьків, педагогічного колективу долучалися всі. Це така у нас кімната, яка поєднує сучасне із минулим, тому що тут зібрані старовинні експонати. Тут у нас є скрині, прялки, різний реманент сільськогосподарський. Тобто те, що було в першу чергу необхідне людям, які жили в ті часи. Але діти із задоволенням сюди йдуть дізнатися про історичне минуле. Тут також зібрана у нас колекція ляльок-мотанок, які виготовлялися дітьми разом з керівником на гуртку.